Про навчання в університетах у час війни говоримо сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Тьос. Вітаю вас сьогодні добрий у нашій день, студії. Добрий день. Перше, хочу що запитати, це, власне, про організацію навчання, як воно нині відбувається? Ну, зараз, звичайно, навчання відбувається в онлайн-режимі. Є розклад. Всі студенти під'єднуються до навчальних занять. Ось це заняття проводиться переважно у формі відео таких конференцій. Ось разом з тим є асинхронне навчання, там, де нема змоги, то студенти отримують завдання і потім виконують різні завдання і надсилають відповіді на те чи інше завдання. Якщо далі прогнозувати, то ми готуємося, що будемо закінчувати навчальний рік в онлайн-режимі. Тому що треба готуватися до різних сценаріїв, і один з них – це закінчення в онлайн-режимі, і, відповідно, сесія як семестрова, так і державна сесія також в онлайн-режимі. Знаєте, дуже страшно оцей онлайн-режим, бо мені здається, що деякі студенти, які нині на другому курсі, вже навіть не знають, як це бути по-справжньому студентом, відвідувати аудиторії, пари, то коронавірус, то війна, і вже от третій курс в них буде наступний. Як думаєте, чи можна буде планувати вже зараз, чи щось розраховуєте, що от в нас, в спокійних регіонах, все-таки розпочнеться очно? Ну, слава Богу, що ми почали минулий семестр в нормальному режимі, і студенти мали змогу декілька місяців навчатися очно, бачити викладача, бачити аудиторію, бачити лабораторію, проводити такі лабораторні різні роботи. І все-таки добре, що ми проводили таке змішане навчання, щоб студенти мали можливість проводити різноманітні досліди і бути присутнім на заняттях. Що стосується прогнозу, то ми дуже віримо в наші Збройні Сили України, пишаємося ними і віримо в те, що літом активні бойові дії закінчаться, буде наша перемога України, і з вересня місяця ми почнемо навчання в нормальному, звичному режимі, де будуть лекції, де будуть лабораторні роботи, де будуть практики, так як воно передбачається навчальними планами. Сподіваємося, що так воно обов'язково буде. Те, що турбує нині абітурієнтів, вже ще не студентів, власне, вступна кампанія 2020, бо до останнього не знали, як вона буде відбуватися. Тепер кажуть, що буде оцей мультитест, люди, які не готувались до історії, їм складно. Розкажіть детальніше про нього і, в принципі, про вашу позицію щодо того, як відбуватиметься зовнішнє незалежне оцінювання. Ну, відомо, що воно буде відбуватися у формі такого мультипредметного тесту, де входять три предмети, і, відповідно, за кожним предметом буде визначатися рівень компетенції випускника, і далі, в залежності від тої спеціальності, на яку претендує абітурієнт, буде ще надаватися певна система коефіцієнтів. Поки ще тих коефіцієнтів немає, але я думаю, що вони будуть так, щоб загальна кількість балів була дорівнювала одиниці системою коефіцієнтів. Що стосується моє ставлення до мультипредметного такого тесту, то, звичайно, воно неоднозначне. Добре, що є тестування, але справа в тому, що є питання біології, є питання медиків, підготовки медиків. І для таких спеціальностей важливіша біологія, а не, скажімо, математика чи історія України. Є хімія, є географія, там важливіші інші предмети. Тому ось такий однаковий підхід до всіх вступників на всі спеціальності, ну, десь не відображає оцеї профпридатності або з тих знань, які потрібні в тій чи іншій галузі. Тому це питання дискусійне. На мою думку, краще, напевно, було б це враховувати ті оцінки, які учні отримали протягом 10-11 класів з певних предметів і так само загальною системою коефіцієнтів. Ну, але на даний час ситуація така. Ми зараз готуємося до таких екзаменів, тому що я думаю, що будуть як загальнодержавне таке складання цього тесту мультипредметного, так само і для певних категорій в закладах вищої освіти також буде проведення таких тестів. Тому ми готуємося. Крім того, зараз розпочинаємо таку систему
підготовки абітурієнтів до такого тесту. Зараз ми сьогодні мали розмову із Олегом Юрійовичем, начальником, директором Інституту безперервної освіти, відповідно до якої вони готують таку широку промоційну кампанію для того, щоб дати учням знання, як готуватись до такого тесту і як його виконувати. І друге, що не менш важливо, це вміння писати таке, ну, резюме. Ось дуже важливо от зараз навчити учнів, коли вони подають от документи, вміння подати інформацію про себе, про свої вподобання. Ось, і на це також буде звертатися увага. Тобто, наскільки я розумію, це при університеті буде таке навчання, підготовка до цього тесту і підготовка про написання в резюме. Як доєднатися до тих курсів, так би мовити? Я думаю, що зразу десь з понеділок-вівторок на сайті університету буде така загальна інформація. Тим більше, що ці курси будуть безкоштовно. І незважаючи, куди буде абітурієнт вступати, будь-який вуз, він може доєднатися до нашого університету, і ми безкоштовно будемо двічі на тиждень давати ось такі онлайн-консультації по складанню мультипредметного тесту. Щодо інших спеціальностей, не знаю, чи будуть якісь зміни вже у 2022 році, але все-таки, можливо, додасться якихось нових спеціальностей, які вже стали, можливо, важливими в умовах війни. Дуже таке складне питання, але важливо. В першу чергу ми подали документи на ліцензування, це правоохоронна діяльність. І дуже надіємося, що з вересня місяця ми почнемо підготовку таких фахівців, які вкрай потрібні в нашій державі. Друга – це освітня програма регіональна безпека. Теж в нас є державна безпека, хороша спеціальність, але зараз мова йде про регіональну безпеку, про підготовку таких фахівців. І на факультеті міжнародних відносин буде здійснюватися підготовка саме таких фахівців. І розглядається ще питання про нову освітню програму – це інклюзивна освіта. Тобто, коли буде зрозуміло, чи все гаразд, і ці спеціальності будуть з 1 вересня, чи, ну, сподіваюсь, варіант по двох, не буде? По двох спеціальностей це зрозуміло, що вони точно будуть. Це регіональна безпека і інклюзивна освіта. Що стосується правоохоронної діяльності, ближчий місяць це покаже, так чи ні? Дуже багато переїхало людей на Волинь із тих територій, де точаться бої, де були гарячі точки. Вони досі тут залишились, поки не повертаються до міста. Знаю кілька таких сімей із Чернігова, де кажуть, що ще краще не їхати туди. Чи навчаються вони при університеті? Чи можна бути просто вільними слухачами і там доєднуватися до пар в Зумі чи в будь-якому іншому? Так. Це є. Справа в тому, що ми системно підійшли до такої роботи. В першу чергу було десь місяць назад затверджено положення про надання такої освітньої послуги. Далі на сайті університету є спеціальна форма реєстрації, коли бажаючи отримувати таку освітню послугу, реєструється на сайті університету. Потім та особа все-таки перевіряється по базі ЄДЕБО, наскільки вона відповідає чи не відповідає тої інформації, яка була подана, бо буває часто, що не відповідає. І далі ми дозволяємо цій особі доєднуватися до певної освітньої програми. Ось далі прізвище цього студента дописується в академічний журнал, ставляться оцінки. І в кінці семестру таким особам буде видана офіційна академічна довідка, де будуть написані, які предмети вивчав студент і які оцінки отримав. І наголошую, що цей студент лишається студентом того закладу вищої освіти, де він вчився. Ми надаємо довідку, і він повертається до свого закладу вищої освіти, і йому перезараховують ті чи інші предмети і ті чи інші оцінки. Це така гуманітарна допомога, але вона надзвичайно важлива в нас сьогоднішній день, щоб підтримувати студентів. Це будемо далі продовжувати. До речі, я бачила ще у вас на сторінці у Фейсбуці, де писали про те, що можна десь закордонні обміни зараз більш активізувалися, в разі чого то можна виїхати десь за кордон в інших університетах навчатися. Розкажіть про ці програми, чи дійсно їхній спектр розширився?
От як не дивно, міжнародна активність в університеті стала жвавішою. От, воно є багато об'єктивних причин, є суб'єктивні причини, але така ситуація. В чому зараз здійснюється для студентів, наголошую, така академічна мобільність? В першу чергу це реалізація подвійного диплому. У нас традиційно це дуже сильна така програма, яка існує. Щиро кажу, що десь біля 300 студентів навчається як в нашому університеті, так і в одному з закордонних університетів. І зараз ця програма працює, і студенти активно навчаються і здобувають два дипломи. Друге, вже є 4 звернення. Ось від студентів, які не навчалися за цією програмою, щоб доєднатися. Тобто є студенти, нас приблизно 10,3% студентів зараз знаходяться за межами України. І вони десь комунікують з різними закладами вищої освіти за кордоном і доєднуються до програми оцього подвійного диплому. І вже от зараз розглядаємо питання 4 студентів, щоб вони навчалися. Далі стажування. Теж воно зараз досить добре розвивається, і зараз підготовлено 3 групи студентських, таких невеликих, для того, щоб надати стажування за межами України. Тут є один нюанс такий, що всі ці програми академічної мобільності більше зараз реалізуються серед дівчат. Хлопців є певні проблеми. Але справа в тому, що є останні роз'яснення міністерства, нашого міністерства і інших, що студенти, які навчаються в закордонних закладах вищої освіти, мають можливість академічної мобільності, мають можливість їхати як за кордон, так і повертатися. Зараз ми надіслали офіційне роз'яснення, щоб нам надали, тому що студенти, які навчаються за програмою подвійного диплому, вони є одночасно студентами як нашого університету офіційно, так і іншого. І я думаю, цій категорії хлопця дозволять їздити на навчання як закордонні вузи і здобувати хорошу освіту. Сподіваємося, що в найближчий час це теж вирішиться, так, і так. Вже можна буде їхати за кордон навчатися. Ще хочу з вами поговорити про поміч від університету. Насправді, вона, мені здається, була така дуже колосальна. Те, що мене особисто здивувало, це як фармацевти робили ліки. Там ми знімали сюжет про це, бачила багато фотографій, де всі приносять алоє, там воно відстоюється. Розкажіть про це більше, про цю ініціативу. Ну, найперше, ми всі розуміємо, що місія університету – це надавати певну певну систему знань, вмінь, навичок для того, щоб здобувачі освіти здобули хорошу спеціальність і мали високий рівень освіченості. Це зрозуміло. Відповідно, основна увага як в роботі викладачів, так і в роботі студентів зосереджена саме на це – професійна освіта. Але разом з тим, в державі, в Україні в нас війна, ворог напав на Україну, і будь-яка нормальна людина не може стояти осторонь, а має максимально робити все можливе і неможливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Тому, звичайно, і викладачі, і студенти беруть участь в різноманітних програмах по захисту нашої держави. Звичайно, частина і викладачів, і студентів бере безпосередню участь у Збройних силах України, в теробороні і виконують бойові завдання для захисту нашої держави. Але крім того, максимально є і інші види роботи, які наближують перемогу. Це і волонтерство, про яке ми вже багато говорили, це і виготовлення різних препаратів. І дійсно, от приклад фармації показує, що як, використовуючи свої вміння і знання, можна найкраще допомагати нашій державі і нашим Збройним силам. От виготовлення тих мазей, які здійснюють наші фармацевти, надзвичайно важливо в наших Збройних силах, тому що в умовах польових є певні вплив на шкіру, що потребує захисту. Але крім того, от прекрасно працює клуб вивчення української мови. І знов фахівці-філологи наші, українські філологи, здійснюють таку діяльність і роблять те, що вони вміють робити найкраще. Далі психологи. Психологи відкрили такий центр допомоги, психологічної допомоги, і здійснюють таку психологічну допомогу тим, хто потребує, і теж роблять те, що вони вміють робити найкраще. Фізики зараз роблять там сонячні, на базі сонячних батарей такі
пристрої для того, щоб там зарядити там телефон чи якийсь інший гаджет, наприклад. Та я можу перераховувати практично кожний факультет, але надзвичайно важливо, що викладачі і студенти при цьому використовують свій потенціал, свої вміння і знання. Тобто така робота є в деякій мірі професійно зорієнтована. І оце, можливо, якраз та практика, якої так не вистачає в умовах онлайн-навчання, що вони роблять практично те, що потім будуть робити, коли закінчать університет. І, можливо, навіть і якість освіти завдяки цьому десь поліпшується. Знаєте, завжди кажуть, що все-таки фармація, ще щось таке при медичних університетах, вона є кращою. І про це, дійсно, справді часто говорять. Але спілкуючись зі студентами, студентками, вони кажуть, що їм дуже подобається. І навіть ті, хто мають досвід в порівнянні з іншими, кажуть, що більше нині практики через, власне, те, що потрібно робити, допомагати військовим, і зовсім по-іншому вони тепер сприймають це. Знову ж таки, ми говорили з пані Інною, от яка з Чернігова переїхала сюди, то каже, що хочуть спілкуватися з психологами там з Волинського університету, і вони там знають кількох, до яких саме йдуть. І це теж дуже надихає, дуже класно, коли от саме тут, на місцях, вже є щось таке, що навіть люди, які нещодавно сюди приїхали, вже знають, що тримають марку. І якщо говорити, наприклад, про курси української мови, то знаю, знову ж таки, що кожного разу приходить більше і більше студентів, так би мовити, в університет. Розкажіть більше про це, чи не думаєте розширити, зробити більше груп? Як це все відбувається? Справа в тому, що приємно, що кількість бажаючих відвідувати такі курси збільшується. Це надзвичайно важливо, тому що це показує, що ці курси не є такі нудні, що ці курси дійсно проводяться на дуже високому рівні і є цікавими для людей. Ось, і якщо раніше ми використовували одну маленьку аудиторію там на першому поверсі, то зараз дуже часто ми для цих курсів використовуємо великий зал, актовий зал на четвертому поверсі нашого головного корпусу. Кількість груп ми готові забезпечити будь-яку, тому що у нас дуже сильний факультет філологічний і там дуже хороші фахівці працюють. Наразі вони працюють в одній групі, але дуже нестандартно. Там є і театр, там є і вірші, там є і багато інших, скажімо так, джерел мистецтва, я б назвав би так, які роблять ці заняття дуже цікавими. До речі, якщо далі продовжувати думку, то у нас є ще два цікавих клуби, які, я думаю, після Великодня десь об'єднаються. Це прекрасний був такі майстер-класи по писанкарству, коли для дітей-переселенців, для самих переселенців, які вимушені були покинути свої місця проживання, проводили такі майстер-класи по писанкарству. І я бачив очі цих дітей, які, напевно, ніколи в житті не писали писанки, ось, і які були зачаровані цією діяльністю. І другий, у нас є дуже хороший клуб сімейного дозвілля, це на факультетах фізичного виховання і педагогічної освіти, де батьки і приходять з дітьми, батьки йдуть на фітнес, там з ними виконують різні фізичні вправи, а діти йдуть на факультет початкової освіти, з ними проводять різні там розумові ігри, там різні заняття, і цей клуб теж надзвичайно зараз популярний. І я думаю, що в майбутньому це буде така хороша база дійсно родинного десь дозвілля от на нашій Волині, зокрема в нашому університеті. Вже на сам кінець хочу вас запитати, бо ми напередодні цього другого семестру з вами зустрічалися, і було дуже-дуже багато планів. В університету це стосувалося і там бази відпочинку гард, і гуртожитків, і ще чогось такого. Ну, тобто, дуже-дуже багато. У нас розмова була тільки з того, що плануємо зробити в 2022 році. Зараз ті всі плани стали трішки на паузу, чи все-таки десь якісь там чи тендери проводяться, чи ще щось таке. Як це зараз відбувається? Ну, шкода, звичайно, але дуже багато планів на паузі. Наприклад, просте питання. Ми оголосили тендер на ремонт першого поверху в головному корпусі, бо давно вже його треба зробити. Тендер вже проходив, були учасники, але в зв'язку з воєнним станом ми вимушені були поки призупинити цей тендер. І
І так, от багато інших планів, дуже таких важливих, які потребували великого фінансових надходжень, звичайно, призупинені. Хоч разом з тим ми працюємо для того, щоб максимально надавати хороші послуги для наших студентів і взагалі забезпечити студентам, як з однієї сторони, хороше навчання, а з іншої сторони, місце для проживання. І от вчора, ми позавчора працювали, в третьому гуртожитку в нас там був колись профілакторій, там потім були такі різні лабораторії. Всі ці лабораторії ми переносимо до навчальних корпусів, а на цьому місці будемо зараз облаштовувати кімнати для того, щоб збільшити для студентів кількість місць проживання. Далі у нас там в п'ятому гуртожитку є такий інститут, ну, є місце для післядипломної освіти. Є аудиторії, вони обладнані і так далі. Зараз такої великої потреби використовувати ці приміщення як аудиторний комплекс немає. Це можна робити на факультетах. Відповідно, зараз наші фахівці проводять розрахунки, як переобладнати це приміщення також під гуртожиток. Тобто зараз найголовніше завдання – це без великих надходжень капітальних створити максимальну кількість місць для проживання студентів. Тому що я так прогнозую, що, напевно, кількість бажаючих студентів, які бажають жити в гуртожитках, збільшиться. І це важливе завдання університету. Але крім того, ми розуміємо, що збереглися ці завдання, які забезпечують якість освіти. Це і наукова робота, це і академічна мобільність, це і стажування викладачів за межами України. До речі, значно збільшилась кількість тих викладачів, які зараз проходять стажування за кордоном. І судячи з того, скільки зараз звертаються із різноманітними заявами про виграні конкурси на таке стажування, їх буде ще більше. І я думаю, що оця сторона міжнародної співпраці – мобільності серед науково-педагогічних працівників значно поліпшиться після закінчення війни, після нашої перемоги. Сподіваюся, справді, що так і буде. Головне зараз не втрачати марку, чекати перемоги, аби це все, всі ці плани нарешті були зреалізовані. Так, навіть не чекати перемоги, а робити все перемогу. Можливо, допомагати, щоб вона якомога швидше була. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що гостем студії був Анатолій Цьос, ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки. Робімо перемогу разом, все буде Україна!